Это его свадебная фотография. 27-річний Сергій Омельяненко, чемпіон Запоріжжя з армреслінгу, прожив після свого весілля усього півроку. Тетяна, рідна сестра Сергія, не вірить у те, що її брат-спортсмен міг якимось чином спровокувати стрілянину. Її відкрив по хлопцеві вночі 9 березня. Ось на цьому місці 51-річний бізнесмен Микола Кузнєцов. Ну, чому, коли приїжджала міліція на місце преступлення перший-второй день, нож никакой не нашли. А потом, когда привезли Кузнецова, он сам лично указал на этот нож. Но мне кажется, что они хотят просто сделать так, что это был, что самооборона была. Ну, его в том, что он стрелял. Але ніяких ножів у хлопців у ту злощасну ніч зовсім не було. Про це чітко каже друг загиблого, сам сержант патрульно-постової служби міліції Олександр Ільченко. Йому тоді пощастило вижити після трьох вогнепальних поранень. А от це огнестрільна рука. А там же мог в эту самую попасть. А ще? Ну, в спине. У вас какое-то оружие было при себе? Нет. Холодное? Ножи? Никогда не носили ні я, ні Сергій. Ні ножей, нічого такого. Причиною кривавої нічної драми став дрібний інцидент на вузькій дорозі. Хтось двох хлопців рукою випадково зачепив дзеркало автомобіля Кузнецова. Той почав кричати і погрожувати, потім поїхав. Але за 15 хвилин, поки хлопці ходили в магазин, повернувся вже на іншій машині. Він зупинився заблаговременно. Почала палку достав, почав. От ми зустрілися, я вам зараз покажу там, і так далі. То есть тоже перемешку с матом. И он достал потом пистолет с машины и начал стрелять. У меня начал первого стрелять. Выстрела 3-4 было. В куда, в какие части? В руку. Ну, потом, ну, я упал и в спину. Незважаючи на те, що потерпілим від стрілянини став працівник міліції, його найвище начальство чомусь вирішило приховати злочин. Принаймні, про нього офіційно повідомили лише за декілька днів. Ще більші підозри у намаганні вигородити стрільця з'явилися, коли стало відомо, що у колах кримінального бізнесу на металургійних відвалах Кузнєцова добре знають за прізвиськом Кузя. А його син виявився заступником прокурора одного з районів Запоріжжя. Дабы даже предотвратить какие-либо обвинения в, во влиянии на следствие и так далее, этот работник написал заявление об уходе из органов прокуратуры по собственному желанию. В сокрытии какой-то правды и обстоятельств не заинтересованы ни органы внутренних дел, ни тем более прокуратура. Але жорстокий злочин уже спричинив гучний резонанс. Обурені запорожці через соціальні мережі організували пікет протесту. Не скільки проти розгулу криміналу у місті, скільки проти нездатності правоохоронців навести порядок. У нас останнє час в Запорожжі щось сильно багато стрільби, кажеться. Страшно куда-то вийти просто, даже вечером, когда ты идешь с работы. Дійсно, за декілька днів до розстрілу Сергія Омельяненка Запоріжжя знеславилося на всю країну ще одним гучним злочином – зухвалим вбивством кримінального авторитета Миколи Бінька, більше відомого за прізвиськом Коля Рібьонок. Його серед білого дня у власному ресторані «Рибацький стан», не боячись ані свідків, ані камер спостереження, просто забили до смерті. Оперативні служби і міліції, і СБУ – и УБОП хорошо знали обо всем и хорошо знают, кто и как, и в чем роль при этих разборках. И в том числе и с ситуацией с Николаем Бенько. Надо просто было своевременно среагировать и нейтрализовать. Головні підозрювані у вбивстві Бінька – члени кримінального угрупування, відомого як «Банда Лисих». Відгомін від зухвалого злочину дійшов аж до Києва. І саме сюди, схоже, його і заберуть для проведення слідства. Вже затримано на сьогоднішній день, по-моєму, 5 осіб, але там група велика. От. І тому оці моменти дотримання, доставки в суд, проведення слідчих дій, вони краще проводити на місці, і ми до деякого часу, за участю нашого слідчого керівництва, проводимо там, а потім погоджуємо це питання для того, щоб процесуально забрати в головне слідче управління. Чому МВС у Києві дедалі менше довіряє запорізькій міліції? Головний редактор і видавець запорізької газети «Субота Плюс» не приховує – місто захопила мафія. Ми ж даємо фактично реальные цифры, то есть умышленных убийств за январь-февраль прошлого года 18, за этот год 29. То есть это на 50% реальный рост, да больше, чем на 50%. Разбойных нападений тоже на 50% больше, вымогательств в два раза больше.
краж было 2000, стало 2500, угонов транспорта в 4 раза стало больше. Сумну тенденцию підтверджує колишній прокурор області Олександр Шацький. Стольких заказных дерзких преступлений, в том числе убийств, столько рэкета в Запорожье не происходило даже в лихие 90-е годы. Запорожская область борется, в кавычках, с Крымом за первенство в криминальном мире. Історично середовище організованої злочинності формувалося головно ось тут. Ці гірські хребти на півночі міста, у балці середня, так звані відвали металургійних заводів. Це такий собі кримінальний Мордор площею у 230 гектарів. Легендарні запорізькі звалища – це грандіозні гори відходів застарілого металургійного виробництва на повторній переробці, якого сколочено чимало кримінальних капіталів тут на Запоріжжі. Чужих тут справді не люблять. Тільки-но побачивши журналістів, охоронець дзвонить комусь на гору. І вони от цієї породи, короче, лазять. Чтобы получить с нее что-то, что-то найти, какие-то кусочки. Вот видишь, он лопата это там все разбивает, там что-то копает. Да, это вот. Хорошо, когда так, а вот когда вот внизу стоят, оно что-то и заваливалось. Заваливало людей, там калечило, засыпало, да. Таких трупов там миллион, понимаешь? Ну, люди рискуют, потому что чем Запорожье еще зарабатывать? В свое время множество и прокуроров на этих отвалах сидело, контролировало их. Ну, я вже не говорю про головних авторитетів, які і до сих пор там присутствують. Місцева преса відверто пише про існування на Запоріжжі паралельного офіційній владі неформального владного інституту у статусі «смотрящего». Смотрящі – такі товариші, які фактично контролюють регіон. Тобто вони контролюють прокуратуру, вони контролюють міліцію, вони можуть давити на суди. Вони, відповідно, через весь цей інструментарій, вони можуть воювати з ким угодно. І як угодно. Всі як-то з цим звиклись, і нібито, ну, нічого такого. Хоча, по суті, ну, це ж ненормально, коли держава допускає існування якихось паралельних структур, які не входять в неї напряму, да, але вони з нею тісно пов'язані. Дуже часто говорять про підприємця Євгена Анісімова, який нібито має вплив серйозний на процеси, в тому числі політичні, у Запоріжжі. Этот человек в області решает все. Я задаю вопрос. Смотрящий – это какого ранга? Это какая государственная должность? Какой у него оклад? Мы не знали этого, ну, еще 3 года назад мы такого не знали, смотрящий. Євген Анісімов – дуже непублічний бізнесмен, пов'язаний з фірмою «Деарома», яка давно працювала на запорізьких відвалах. Реально человек, всего есть которого 2 фотографии. Которого никто не видел, он не публичен, и ему, собственно, чихать на общественное мнение. И людям страшно конкретно от того, что городом руководит фактически представитель того потустороннего, скажем так, мира. Соответственно, никаких прав ни у кого нет, если милиция, прокуратура, налоговая подчиняются ему. Це офіс Євгена Анісімова у центрі міста. Сюди часто заїжджають вирішувати робочі питання запорізькі чиновники. А міський голова Запоріжжя Олександр Сін у компанії Євгена Анісімова навіть до патріарха Володимира їздив. До речі, Олександра Сіна обрали мером як члена БЮТ «Батьківщини», а минулого тижня він вступив до партії регіонів. А ще раніше активну політичну діяльність, нібито з власної волі, а насправді через тиск силовиків, припинив Володимир Кальцев, незмінний лідер запорізьких регіоналів. Відставка Кальцева – результат політичної інтриги команди господина Анісімова. Це в Запорожжі ні для кого не секрет. Знак оклику спитав мера Запоріжжя про тіньовий вплив на місцеву політику бізнесмена Євгена Анісімова. Що всі хочуть знайти якусь подоплеку, а на самом деле все намного проще. Нужно просто работать, а для того, чтобы нормально работать, нужно работать в одной команде. То есть никакого теневого влияния, каких-то теневых людей в статусе смотрящих в городе и в регионе нет? Конечно, конечно. Спасибо. Это нормальный, естественный отбор. Вообще Син, он по духу легенда. Скориставшись робочим візитом президента Януковича, знак оклику спитав у нього. Чи не викликає у вас стурбованість криміногенна, дедалі гірша ситуація у Запорізькій області,
яка останнім часом, ну, здригається від цілої низки гучних, зухвалих, нерозкритих злочинів. Замахи, вбивства, стрілянина, вибухи і таке інше. Місцева преса пише про існування якогось паралельного інституту влади у статусі какого-то смотрящего. Навіть називають прізвище бізнесмена на прізвище Анісімова. Я дав доручення міністру внутрішніх справ і генеральному прокурору спільно провести колегію і розглянути на колегії ситуацію, криміногенну ситуацію в Запорізькій області. Це питання вивчається і будуть зроблені відповідні висновки щодо ситуації в цій області, але і не тільки в Запорізькій області. Якщо начальник Запорізької міліції генерал-майор Володимир Серба найближчим часом не буде звільнений, якщо розслідування гучних злочинів так само спустять на гальмах, то треба буде визнати, неформальна кримінальна влада смотрящих сильніша за владу офіційну. Можливо, це тому, що насправді вони в Україні сьогодні одне ціле.